Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Двоє поранених і майже десяток заблокованих у власних оселях людей. Кривий Ріг на Дніпропетровщині пережив атаку російських шахедів. Один із дронів вранці увігнався в п'ятиповерхівку, розтрощив дах, обвалив сходову клітку, де ДСНСівці визволяли мешканців із квартир за допомогою драбин та підіймачів. Анастасія Невірна продовжить. Вищання шахедів і гучні вибухи розбудили Кривий Ріг близько 8 ранку. Тетяна з чоловіком та дитиною саме були вдома. Жінка згадує, будинок наче підкинуло. Коли ж спробували вийти з квартири, побачили, сходів немає. Такий взрив, і за вікном було таке пламя велике. Ми побігли всі в коридор втрьом, відкрили двері, давай кричати, у нас сусідка живе, молода дівчина одна. І ми відкрили двері, там кучу каміння всього, кричати почали, Алла, ти жива, ти ні. Ну дивимося, лісниці нема. Тетяну з родиною, як і сусідів із заблокованих квартир, довелось визволяти надзвичайникам. Це кадри порятунку. Ще одна мешканка пошкодженого будинку розповідає, зранку була на роботі. Вдома на онлайн-навчанні залишились двоє дітей. Жінка каже, почула сильний вибух і одразу пролунав дзвінок. У слухавку кричала донька. У цей момент дитина дзвонить і кричить, що в хаті повилітали окна, взрив, і я швидко полетіла додому. Старша дочка єлі-єлі успіла забіжати, щоб не поранила ні склом, ні чим. Олена з сином мешкають у сусідньому будинку. Каже, усе було так швидко, що не встигли навіть заховатись. Чула, як почало жужжати дуже сильно. І по звуку я розуміла, що воно не віддаляється, а навпаки до нас воно приближається. Я почала бігти до дитини, щоб його забрати. Я не встигла, бо гепнуло дуже сильно. Червоне зарево було, і я просто впала на пол. Попри пряме влучання шахеду у дах будинку минулось без загиблих та тяжко поранених. Травмовано жінку 82 роки, яка госпіталізована, стан її легкий, її чоловік 62 роки. Медична допомога вся надана, зараз він лікується амбулаторно вдома. У п'ятиповерхівці пошкоджений дах, зруйновані сходи в одному з під'їздів, повиносило вікна ще в десятку сусідніх будинків. 26 людей довелось відселити з поруйнованих квартир. Чи можна буде пожильцям повернутись у пошкоджену частину дому, має встановити експертиза. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1. Зранку росіяни атакували Запоріжжя. Тричі з авіації поцілили по цивільних. Унаслідок атаки 6 людей постраждали, серед них 17-річна дівчина. Зруйновано приватні будинки, гаражі, потрощено машини. Вибухи пролунали о 6 ранку, коли люди збиралися на роботу. Докладніше розкаже Кіра Овес. Довкола мене руїни. Вибуховою хвилею та уламками знесло дахи у будинках, зруйнувало гараж, побило автівки. Три потужних вибухи пролунали о 6 ранку. Одна з ворожих авіабомб вгатила ось сюди, в город пані Зориславе. Її хату зруйновано. Жінка впевнена, її та її маму врятувало те, що вони саме були у дальніх кімнатах і не пішли вчасно снідати в кухню. Мамка кричить в сусідній кімнаті, що це, говорю, лежи, не вставай. Ну, благо спасло нас, що ми нікуди не встали. Це побита кухня в одному з будинків, що постраждав внаслідок ворожого авіаудару. Подивіться, тут все потрощено, поруйновано. Ось такий вид відкривається з вікна тепер. Гараж побитий, ну, криші, понятно, кімната, та, що була до городу, теж вся хана їй. Ну, двері, все, внутрі, все покороблено. У сусідніх будинках повилітали шибки, уламками зрешетило дахи. Загалом зруйновано та пошкоджено майже 30 хат. Три взриви підряд було, і останній дуже сильний, все стекла полетіли, дзвон, грохот. Невісточка дуже кричала, перепугалася, у них їх скинула з кроваті, воно внучка. Одна з хат за кілька годин після удару спалахнула. У повітрі стояв ядучий запах гару. Надзвичайники приборкували пожежу. Поруч зі згарищем два потрощених будинки. В одному з них живе 20-річна Настя. Дівчині пощастило, вона залишилась ночувати у друзів. Вдома був дідусь та хатні тварини. Дідусю 81 рік, він чудом вижив. Він був у туалеті на той момент, це, мабуть, його і врятувало. Собака і ось попугай трішки у стресі. Коти порозбігалися, ми не знаємо, де вони. Всі мешканці міста Запоріжжя живі, декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. У
комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду. На місці влучань намети розгорнули волонтери. Переляканих людей пригощають гарячими напоями та бутербродами. Людям, які лишились без житла, пропонують переїхати до шелтерів. Безкоштовна евакуація по Україні, Європі, поселенням. Потерпілих оглянули лікарі, тяжких немає. На руїнах досі працюють комунальні служби. Видають людям плівку, фанеру. Місцеві разом із рятувальниками розбирають уламки та рятують вціліле майно. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. Восьмеро загиблих унаслідок балістичного удару по Чорноморському порту на Одещині. Із різницею в годину ворог ударив ракетами «Іскандер» по вантажному судну. 6 людей загинули на місці, 11 дістали поранення і сьогодні двоє з них померли в лікарні. Більше про атаку Олена Чорняєва далі. Вантажне судно під прапором Панами стало вже третім, яке росіяни атакували лише за цей тиждень. Ворог прицільно б'є по українських портах, намагаючись зірвати роботу морського коридору. Внаслідок трьох атак загинули загалом 9 працівників портів. Ще 1,5 десятка людей отримали поранення, серед них – іноземні моряки. Напередодні росіяни вдалися до подвійного балістичного удару, маючи намір вбити якомога більше людей. Зараз в лікарні 5 поранених. Це працівники портів, куди протягом останніх кількох днів було завдано ракетних ударів. Двоє постраждалих сьогодні померли в лікарні. Одному чоловікові було 46, другому – 26. Їхні травми були надто важкими, каже директор одеської лікарні. Пацієнт з множеними осколковими ураженнями, травмами, осколками черевної грудної порожнини, з розмощеною травмою кінцівок, тазу. Пацієнту проводилось ургентне оперативне втручання, вдалося спинити кровотечу, але, на жаль, рятувати його не вдалося. Троє людей залишаються у стані середньої важкості. Швидкі привозили їх в робочому одязі. Постраждалі працювали на завантаженні суден. Зі слів медиків, характер травм свідчить про те, що удару було завдано касетним боєприпасом. Характер травм енергетичний та осколковий. Тобто це типова мина-вибухова травма, пов'язана з множинним осколковим ураженням. Характер ураження – це все тіло. Принципово це м'які тканини. Це був подвійний удар балістикою. Один «Іскандер» прилетів близько 19-ї години, другий – годиною пізніше, коли на місці працювали рятувальники. Вони дивом встигли сховатися, вибухнуло вже за секунди. А от техніку ДСНС добряче побило. Під час першої атаки порту за цей тиждень постраждав лише суховантаж. Під час другої загинув 60-річний українець і кілька іноземних моряків дістали поранення. Але вчорашня атака була найкривавішою – 8 загиблих. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, 1+1. Збройні сили України контратакують ворога поблизу Покровська. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, українська армія просунулася на схід від міста в північно-західну Миколаївку. Натомість загарбники тиснуть з іншого боку Покровська і дещо просунулися поблизу Новогродівки і в центральному районі села Желане Перше. Наймовірніше, окупанти хочуть створити загрозу оточення Покровська, не входячи в саме місто. Позаяк для вуличних боїв росіянам потрібно назбирати більше сил. Також ворог намагається прорвати українську лінію оборони в районі Куп'янська на Харківщині. Окупанти активно використовують тут як техніку, так і тактику малих штурмових груп. Військові аналітики повідомляють, що супротивник начебто відбив Вовчанський агрегатний завод і має деякі успіхи у самому Вовчанську, а також незначно просунувся в районі Сіверська і в Торецьку. За інформацією Генштабу, на Покровському відтинку найгарячіше – в Селидовому. На додачу до постійних ворожих штурмів окупанти посилили обстріли кабами. На Кураківському напрямку загарбники понад 30 разів намагалися прорвати наші оборонні рубежі. Бої точаться відразу в 9 населених пунктах. Загалом на фронті за добу відбулося 149 бойових зіткнень. За кількасот метрів від ворога тримають рубежі на Запорізькому напрямку піхотинці 65-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. На воїнів постійно полюють російські безпілотники і ховатися від них дедалі тяжче. Допомогти можуть потужні засоби радіоелектронної боротьби. Із піхотинцями 65-ки вдалося поспілкуватись Кірі Овес. Наче оскаженілі, цілодобово на наших піхотинців полюють ворожі безпілотники. Дрон, камікадзе! Це запорізький напрямок, який ворог щодня поливає вогнем. Швидко у залишках лісосмуг захисники намагаються сховатися від ворожих очей. Посадку перебігти, а дрон десь над нами. Да.
нас ведуть. Леве вухо. Всі цілі? Всі цілі. І така картина на позиціях звична, каже воїн на псевдорім. Дрони ганяються за тобою, ти тікаєш від них. Це літо гаряче було, реально гаряче літо. Сам він з Вінниці брав участь в АТО у повномасштабній війні на позиціях від початку. Нещодавно вийшов з Роботинського напрямку, де разом із побратимами тримав лінію фронту. Якщо тебе не буде, вони туди зайдуть. Вони так само там десь на позиціях 150 метрів, десь 200 метрів. Хлопці стоять на більш дальніх рубежах з антидроновими рушницями або включається окопний реп, в кого він є. Це теж дефіцит. Здебільшого, каже, саме через ворожі безпілотники дістають поранення наші воїни. Рім і сам кілька місяців пролежав в лікарні після атаки дрона. Вже просто ефку на голову не скидають. Я в травні, наприклад, було скільки за день там щось 7 ефок. То це можна, я просто встигав падати. Скидають таке, що його ні затушити не можна. Або такий бабах, що дивишся, ти стоїш за 50 метрів і в тебе в голові загуділо, що ти впав. Думаю, що там, кому це впало на бліндаж. Після лікарняного він повернувся до війська, а одна його побратима з Херсона на псевдогайка внаслідок мінометного обстрілу ще чекає тривала реабілітація. Звідси він був достатній. Хлопці всім сказав, щоб бистренько лягли, я сам не встиг. Поки кричав, отримав поранення. Отримав я поранення в 4-му ранку, а витягували мене вже десь на вечір, часов в 9. Більшість його рідних зараз теж на фронті. Навіть 20-річний син воює на Херсонському напрямку. Скільки ви переймаєтеся за свого сина? Ви бачите, самі отримали поранення? Ну, більше, ніж за себе. Бо він перший отримав поранення. І знову повернувся? І знову повернувся. Після реабілітації чоловік теж повернеться до війська. Каже, інакше не може, адже росіяни пруть з усіх боків і треба втримати лінію фронту. Питаються прорвати нашу оборону, хочуть зайняти наші міста, села. Ну, так. Де механізовано, де пішки? Ну. Питаються зайти все время з фланги. Тому через поля м'ясо бігає аж бігом. Аби битися і перемагати, війську не вистачає нових людей та техніки. Бійці просять про підтримку з тилу. Наразі відкрили збір на засоби радіоелектронної боротьби, які стануть на заваді ворожим безпілотникам. А ще закликають чоловіків ставати на захист країни. Кіра Овес, Андрій Хоповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. І ще одне російське військове литовище зазнало атаки. Цього разу в Республіці Адигея було гаряче над аеродромом Ханська. Це неподалік міста Майкоп. Джерела ТСН підтвердили, що лад на ворожій авіабазі навели спільними зусиллями ГУР та СБУ за допомогою ударного дрона. Відомо, що на момент вибухів на військовому литовищі було 12 Су-34, 4 літаки Су-35С, 37 літаків Л-39, 2 борти «Діамонт» та 2 гелікоптери «Мі-8». Що з переліченого вдалося перетворити на брухт, ще уточнюють. На цьому військовому об'єкті дислокується 272-га навчальна авіаційна база Краснодарського вищого авіаучилища. Сам аеродром росіяни використовували як для дозаправлення авіації, так і для злітання для подальших ракетно-бомбових ударів по Україні.